Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чучко. Відсьогодні працівники поліції області розпочали шукати контакти до всіх зареєстрованих кандидатів – народні депутати України і представників політичних партій. Про це сьогодні повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. На сьогоднішній день по 5 виборчих округах у нас будуть працювати вибухотехнічні групи, слідчо-оперативні групи, групи резерву, спецназу. Національну гвардію ми будемо залучати для наведення порядку у випадку якихось масових безпорядків або порушень громадського порядку. Представники апарату поліції Тернопільщини будуть в кожному окрузі. Ми сьогоднішнього дня наводимо контакти з кожним представником кожної політичної партії, які беруть участь у виборах, відповідальні особи з кожним кандидатом на мажоритарних округах, для того, щоб мати прямий контакт з цими людьми. Паралельно проводимо профілактичну роботу щодо недопущення порушень адміністративного та кримінального законодавства. Ми, знову ж таки, будемо просити допомоги в центрального апарату і вже погоджено нам дадуть 120 поліцейських з Києва, а також 50 курсантів, які будуть працювати на території області за декілька днів до виборів і після виборів загалом. На сьогодні працівники поліції зафіксували 36 фактів, які мають ознаки порушень виборчого законодавства, тобто неналежного проведення агітаційної кампанії, і склали 35 адміністративних протоколів за цими фактами. Нагадаю, позачергові вибори народних депутатів до Верховної Ради України відбудуться 21 липня. Тернополянка Зоряна Олендер підтримала загальноукраїнську екологічну акцію «День без поліетилену». Жінка 10 років тому відмовилася від поліетиленових пакетів, пластикових пляшок і разового посуду. До магазинів вона ходить з полотняною торбинкою. В мене наразі є ось така торбинка багаторазова, є ось така зручна, яка перетворюється відповідно на сумочку. Ось. І зазвичай я не використовую кульки поліетиленові через те, що знаю їхню шкоду щодо навколишнього середовища. Років 10 я вже використовую такі багаторазові торбинки. Мала нагоду побувати за кордоном і побачити, що люди дуже цінують свою країну, природу і своє здоров'я. А ми, не замислюючись, використовуємо дань моді, використовуємо поліетилен і інші шкідливі речовини, не розуміючи, що вони в першу чергу шкодять нашому здоров'ю. Сьогодні у Міжнародний день відмови від поліетиленових пакетів в Україні проводять акцію «День без поліетилену». Її мета – привернути увагу суспільства до екологічних проблем, спричинених забрудненнями від пластикових відходів. Більше про акцію в Тернополі дивіться о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Підрядна організація «Тернопільбудпостач» призупинила ремонт прибудинкової території будинку номер 25 на вулиці Назарія Яремчука. Про це сьогодні нашому кореспонденту повідомив керівник фірми-підрядника Василь Мазурик. Ремонт призупинили через те, що мешканці будинку направили до управління житлово-комунального господарства листа з підписами 29 осіб із зауваженнями до проекту робіт, повідомила начальник відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду Ганна Муца. Тому що з 16-го року, проєкт 18-го року, про те, що люди хотіли. Було висловлено побажання розширити проїзну частину, облаштувати контейнери для сміття. І ми, відповідно до їхнього листа, призупинили виконання робіт минулого року. Проєктному інституту замовили нову проєктну кошторисну документацію з метою впорядкування всіх побажань мешканців. Ремонт території був запланований на 2016 рік. Тоді виготовили проєктну документацію, вона пройшла відповідну експертизу. Однак роботи розпочали в 2018-му. Їх виконувала підрядна організація «Тернопільбудпостач». В ситуації розбиралася наша кореспондентка Любов Гадомська, тож більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині.
І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині до кінця доби буде тепло, без опадів. Температура повітря сягатиме від 22 до 24 градусів з позначкою «плюс». І вночі позначка термометрів знизиться до 15-17 градусів тепла. Чого очікувати від погоди у найближчі дні, нам телефоном розповіла Оксана Софінська, синоптик обласного гідрометцентру. 4 та 5 липня погода на Тернопільщині обумовлюватиметься гребенем антициклону. В цей період істотних опадів ми не очікуємо. 4 липня нічні температури 6-11 градусів тепла, в день 19-24 градуси тепла. І 5 липня нічні 6-11 градусів тепла, денні 23-28 градусів вище нуля. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться вже у наступному інформаційному випуску о 17-й годині. А до цього більше інформації про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Залишайтеся із нами.